Доброго ранку, Україну. Хто рано встає, тому Бог дає. От я і встаю рано, весною, літом і осінню, о 6-й годині. Бо хочу багато встигнути зробити. Я вас не обманюю, ось бачите зараз, яка роса. От тільки ранку може бути така роса. Приблизно 8 година. Все приготувала вчора їду, щоб було сьогодні, що поїсти. Тож можу скоріше поїхати. І хочу сказати, особливо цього року кожен день треба прожити з великою віддачею. І подякою за прожитий день. Бо, на жаль, не всім вдається це зробити. Ворог не спить, як то кажуть, і не дрімає. І коли рано встаєш і бачиш, як сходить сонце, то ти вже щаслива людина. В наш час треба боротись за виживання. Хтось втратив близьких, а хтось втратив дім, хтось втратив любимих, хтось втратив друзів, а хтось своїх любимих друзів, це собак і котів. Багато хто втратив роботу. Тож не час зараз спати до обіду. Треба зранку вставати і дякувати за кожен прожитий день. Так, я приїхала. І ось сьогодні на градуснику всього 12 градусів, бо я залишила форточку відкриту на цілу ніч. Зараз трошки прохолодно. І навіть трошки є конденсат. Ну, такий конденсат для маленьких томатів не дуже шкідливий, а коли вже великий, і коли воно падає на листя, це погано. Це не має так бути. Так, що я буду робити, дівчата? Бачите, в мене тут є такий дрібний-дрібний гладіолус. Він в мене так зберігався в відрі разом з землею в гаражі, бо я боялася, що він дуже підсохне або змерзне, тож я його так залишила. Ось так виглядає. Бачите, півтора відра. Дякую, дай Боже. Тепер дивіться, я зробила такий, де тут в мене є от круг чи коло. І щоб гарно намалювати, хто забув математику, то нагадую, ставити в центр. От я поставила таку арматуру, натягуєте любий шнурок чи жилку. Ось так. Дивіться. Проводити, натягуєте, от натягнула я і проводити, і виходить вам рівне коло по діаметрі. Ось так протягуєте і проводите, бачите, щоб була нитка натягнута. І вам обов'язково вийде рівне коло, любого діаметру, якого ви хочете. У мене така сапка в нас називають у Львівській області. Я роблю такий рівчик. Бачите, такий рівчик роблю і буду зараз сюди сіяти ці гладіолуси. І от що, кого спина болить, подивіться, яка в мене ручка довга. Майже не на мій ріст, але довга ручка. Тому що мене трохи спина болить. І я основну працю роблю настоячи. Я вже говорила, що я не чекаю, коли заросте. Я дуже дрібний бур'ян. Січу, коли сонце є. І рідко, коли там згинаюся, щоб щось маленьке пополоти. І вибрати цей бур'ян. Хіба вже, коли грядки роблю моркву, то там я вже, ну, треба руками вибирати. Отак зараз я буду сіяти чи садити гладіолус, бо вони дуже дрібні. Дуже густо буду, вони цвісти не будуть, просто будуть рости. Мені на квіти, я маю дуже багато квітів, то мені треба дуже густо сіяти, щоб мені все помістилося. У мене дуже ще багато однорічних квітів є. Крім тих, що зараз. Зараз це дуже бідно виглядає ще мій квітник. Але в мене є чорнобривці, астр, каміння збирала і ще є. Тут страшне, що камінь, бачите? Я сію поки що так, а якщо мені ще залишиться, то я буду ще густіше сіяти. І в мене буде так, обводка зелена буде.
Вже наступний рік такі гладіолусів будуть такі більші. У мене теж є. Які вже будуть цвіли, напевно. Оце все перебирати, це дуже довго і нудно. Тож я залишила так. Дуже гарно буде потім виглядати, коли буде все рости. І буде така зелень. Сьогодні ще прохолодно зранку, так. Але я приїхала скоріше, зроблю те, що я маю зробити. Може, скоріше приїду додому, віддихну. Бо в суботу через обід було трошки важко, таке сонце було. Працювати. Гладіолуси я посіла, загорнула. І зараз буду, знаєте, що робити? У мене є такі два парнички з агроволокна. Це я сама пошила. Минулого року вони були біленькі. Треба було, напевно, зняти і випрати. Я чомусь до цього не подумала. Ну, нічого. Я їх буду тільки на якихось 20 днів ставити, потім заберу. На наступний рік я їх виперу. Ось такі дуги купляються. Це, наскільки я зрозуміла, на воду. Такі труби порізали з агроволокна. Я вмію шити, в мене є швейна машина, я пошила сама такі парнички. Привіт! Так, і от на таку арматуру я буду ці парнички ставити. Труби буду запихати в цю арматуру. Ширина метр між такими дугами. Але перед тим я хочу більшу капусту, брокколі і ось цю цвітну виберу і посаджу. Тому що чим менша розсада, тим краще вона приймається. І їй вже нічого не буде. Я дивилася, погода гарна в нас буде. І вона буде краще рости. Якщо ви дуже велику розсаду купите, у вас не буде качанів, а буде соцвіття. Це вже перевірено за багато років. Краще меншу розсаду купляти або висаджувати. Хочу вам показати свою капусту, яку я садила ранньо. Вона в мене була в таких маленьких стаканчиках, хто бачив. Ось дивіться, нічого їй не є. Я чуть-чуть зранку підлила. Дивіться, стоїть. Хоч би що. А тепер йду садити цвітну і брокколі. Горішок. Так. Зацвіла в мене черешня, ось таким квітом, бачите. Дуже гарно. Це слива президент. Ось так гарно зацвіла. Цибулька вже в мене посходила, бачите, і вже бур'ян є. Треба буде просапати обов'язково. Сьогодні ні, але отак виглядає персик. Так, тут ще в мене ще одна черешня цвіте. Подивіться, який квіт. Кущик то маленький, а як рясно цвіте. І ось тут вишня зацвіла. Красуня. Красуня. Так. Морква ще не сходить. І буряк. Ну, я покажу, як я саджу. Так, подивіться. Хоч вона маленька, така, бачите. Є така трошки більша, а є така маленька. Оця сноухід. А це снігова куля, це цвітна капуста. Чим добре свою мати капусточку на розсаду? От дивіться, я взяла, хоч вона була в такому, в такій посуді з-під торта, подивіться, яка коренева система. Бачите? Я її посаджу, і хоч буде в обід сонечко, нічого їй не буде. Завтра буде стояти, я вам покажу. Підлила трошки. І ще я б такі рівчики зробила, але я загорну. Ямочки мені не хотілося робити.
Посаджу і подивіться, яка вона гарна. Тверда, не зів'яла. Бо ніж на базар привезуть, ніж виставлять. Невідомо, чи продадуть, може на другий день. А так дивіться, яка вона гарна, сучиста. І ось таку малу розсаду саме краще садити. Скоріше прийметься і надіюся, що дасть качан. Минулого року, хто не бачив, у мене є відео, яка гарна брокколі. Цвітна теж була, але не вся. Деяка мені не вийшла. В залежності від сорту. От я шукаю цвітної сорт. Хороший, хто знає, підкажіть. Вже різні пробувала. Так, і ще в мене є. А дивіться, тут ще лишилися маленькі, я їх так тут залишу. Як коли підростуть, тоді я їх посаджу. І брокколі зараз буду висаджувати теж. Мій горошок, подивіться, який вже підріс. За один день, мене вчора в неділю не було, подивіться, який вже гарний. Так, що я вам хочу ще показати. Подивіться, посіяла тут я синю капусту. І як вона зараз виглядає, і подивіться, як виглядає брокколі. В один день я сіяла. Але ця росла в теплиці. А ця просто на городі без накриття, взагалі, просто так посіяла рядочку. Тут в мене такі кущики, бачите, ростуть маленькі. І я між тими кущиками отак посіяла. І порівняйте. Тож, якщо ви хочете, щоб раніше була капуста, то краще в теплиці посіяти. Яка різниця? Ніж та ще виросте, то та вже буде велика. Шпинат в мене, подивіться, як гарно зійшов. От все вже треба плод, як в нас кажуть. І подивіться, яка в мене петрушка зійшла гарно. Це листова петрушка, а кореневу я пізніше сіяла. Так моя полуниця виглядає. Рядочок я купила 10 кущиків літом, і вона розрослася. І вже така цибулька. Можна вже рвати. Ось. А це моя озима. Підлила її. Що я буду зараз робити? Я буду зараз садити таку квасольку. Шпарагівку. Це італійська шпарагівка. Я не знаю її назви. Я вірочку загубила. Це мені з Італії передали. Дуже смачна, зелена, неволокниста шпарагівка. Так в мене вийшло 4 рядочки. 2 рядочки я підписала, це цвітна. І 2 рядочки брокколі. Я буду знати, бо в мене тільки один сорт брокколі – калабрезе. Це така, що якщо ви обріжете качан, вона дає бокові пагони і буде знову, маленькі качани. Отже, сію. Так, зараз незручно. Отак сію. А потім я собі ще посію. Навіть якщо би та змерзла, ще зарано трошки квасолю садити. Ще треба тиждень почекати нас у Львівській області. То я собі посію іншу. Дивіться, я все роблю швидко. Грудочки не розбиваю, бо коли є грудочки, то є структуризована така земля. В неї проходить і повітря, і дощ. Так що я не розбиваю дуже грудочки. По-перше, мені це важко, по-друге, для чого? Займає багато часу. Все, потім дощ впаде, воно все розрівняється. Коли є грудочки, це краще, ніж така, як пісок земля. Вона краще дихає. Для чого витрачати даремно сили? Ось де більше впало, десь менше, то нічого страшного, можна прорядити, як зійде, якщо комусь загусто. Так, і ще я вам хочу показати. Подивіться, яка в мене ужина зараз виглядає. З одного куща в мене вже є 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 великих кущів. Просто пригинаєте. Бачите? І вона вже випустила. Тут в мене ріпак був і зійшов. І треба вже обробляти. Бачите? І все.
Не треба навіть черенкувати. Просто пригнули гілочку, закопали і буде у вас ужина. Якщо у вас нема, то попросіть, хто має в сусіді, хай так пригне і вам дасть, якщо ви хочете ужину. Це в мене малина ремонтантна, отак рядочком посаджена. І тут є 30 метрів ширини, ну, напевно, 24 метри тут є такої малини рядочку. І я вам покажу, як я потім роблю. Ставлю такі опори, шнурком натягую, щоб вона нікуди не падає. І дуже удобно таку малину рвати. В неї достатньо сонця, достатньо, щоб так садити квадратом, коли вона загущена. І по краях я все просапую, щоб вона мені далі не росла. От так рядочком – самий кращий варіант. Так, і в мене, дивіться, сходи біб. Я посадила один скоріше, один пізніше, щоб все нараз не було. Один з'їли, другий виріс. І отак рядочку біб росте. Я піду огорожую. Потім, ніж малина виросте, то біб вже зірветься. І тут вже буде нормально ходити і збирати малину. Більше тут такого нічого не посадиш, тому що затопчеться пізніше, коли малина вже буде дозрівати. А ремонтантна малина пізно дозріває. За цей час біб я вже зберу. Біб можна заморожувати, він дуже в зимі смачний. Якщо у вас є морозильна камера, є місце, це дуже добре дітям давати. Це ж бобові, білок. Так, все. Ще хочу раз показати, як я собі зробила такі ящики. Може, хтось не бачив минулого відео. Це є ящики такі з палетів. І я тут всі органічні відходи. І те, що в квартирі я використовую, сюди привожу. І тут всю зелень, дрібні патички, я, крім томатів. Томати сюди я не даю, бо може бути фітофтора. Я томатні стебла спалюю, коли вони висихають. Може, хтось відео мої не бачив. Бачите, як в мене рядочком є смородина. Тут рядочком у мене висаджені дерева. Питаються мене, звідки я є. Я є з Львівської області, Городоцький район. І отак я трошки прикриваю. Ось там трава така, що мені не потрібна, землею. Дуже добре трошки землі давати, трошки мокрого, трошки сухого. Також ту, що ви траву скошуєте, все на органічні добрива. Отак воно полежить рік і на другий рік вже можна використовувати. Ще добре, якщо дуже сухо пролити водою, можна додати бактерії такі спеціальні, я купляла, щоб краще воно все, щоб скоріше у вас був такий перегній. Добре. Так. Ой. Сонечко вже зараз буде світити. Трошки сьогодні похмуро. Рядочок в мене такий, бачите, вишні. І ужина. Вишня, ужина, вишня, ужина. І ще там дві сливи зелених є. Ще хочу сказати, що я сама вирощую абрикоси, сливи з кісточок, бо кісточкові можна вирощувати, а зерняткові, то вони не будуть передавати материнського сорту. Вам щось виросте, але невідомо, чи той самий сорт, який у вас був. Як почуваються мої томати в теплиці і огірочки? Зараз покажу. Я їх підлила. І дивіться, що я потім буду робити. Я буду кожен отак. Але візьму собі меншу ложку і буду отак зрушувати землю. І це обов'язково. Крім того, дивіться, вже пасенки є. Я буду обірвати. Такі маленькі пасенки. Отут з краєчку у мене огірок буде, Маша. І це з підвіконня я привезла томати. Хто бачив відео, так вони почуваються. Трошки на кінчиках листочки, бачите, вчора десь вони підгоріли. Але так нормально.
Хай закаляються. Так. Скраєчку редиска моя престо. Тут томатики. Бачите, що вже скоріше тут були такі закалені, то вони такі темного кольору і підживлені. Ще буду підживляти, пізніше покажу вам чим. Тут огірочок теж Маша. Тут огірочок китайське диво і омеля. Це є такі довгі, як зозуля. Два огірочки буде. Отак. Там теж огірочок артист. Є висаджені томати і є такі, бачите, це центр. Отак, моє царство томатів. І думаю, чи мені висаджувати зараз в такий парничок з агроволокна, чи ще почекати. Так, поки що я поставила йод. 4 банки. Дві звідси, треба їх підвішити, щоб воно не вилилося. Мені жіночка одна написала, що йод шкідливо діє на полікарбонат, але в мене тут плівка, бачите? В мене зсередини плівка. Не знаю, я минулого року мала йод, я думаю, що він не зашкодить. Я перший день його як вивішила і була закрита теплиця, то коли я відкрила теплицю, тут так йодом гарно пахло. Такі в мене томатики. Тільки бутони є. Чому я не хотіла доріжок таких бетонних, чи може ще щось. Я положила сюди оці, що ви бачили на доріжці, такі я мала плити. Вони підходили ідеально сюди. Тільки я положила, муравлі завелися. Все, я більше не хочу. З ними дуже важко, з тими муравлями боротися. І крім того, як нема доріжок, я собі можу змінювати, як захочу, і садити томати. Зараз я так хочу, а потім, може, я по-іншому захочу. Теплиця 3х6, висотою в мене вийшло 2,20, бо я її дала на фундамент. А так стандарт 2 метри. Так, іду я все ж таки парнички ставити, ніж це, ніж все поробила, вже сонечко світить добре. Важко буде працювати. Так, що я роблю? Надумала гарбузи пересадити. Кенді в мене такі, кент чи кенді. Такі кругленькі, маленькі гарбузи. От тут я біля своєї огорожі посадила, на задньому плані, тому що напереді квіти, а з іншої сторони там сусіда індики ходять і кури, то можуть общіпати. А тут ніхто не ходить, тут просто є інша ділянка. Посадила два, так більше біля стовпа садила, що воно, якщо буде сильний стовбур, що мав чого триматися. Щоб міцніше було. Так. Тут два. І ще тут. У мене 4 горшки було. В пачці було мало насінин. Було 8 насінин, як я купила. Але всі зійшли. Так, як мені показати, яке коріння? Зараз я покажу якось. Це яке коріння. Посадила, і знаєте що? Я йду зараз по ящики такі і буду накривати, тому що в нас ворони все витягують. Обов'язково треба накривати кабачки, кавуни, динь, бо ворони, тут дуже багато ворон, і вони витягують і зелене, і таке, що тільки посіяв, всі тут накривають такими ящиками. Овочевими. Я накрила гарбузи свої і ще ти положила такі брусочки кам'яні, тому що наші ворони дуже вчені. Наш десантний батальйон. Вони дуже мудрі. От.
Так, накрила. Іду ще кабачки так посаджу. Так, мої кабачки, подивіться, який корінь, які вже гарні. Ще один. От і я буду мати дуже швидко кабачки. І тут ще один більший, другий менший. І тут. Мені 4 кабачки, ще й по 2, бо я садила 2 на сінини, думала, може одна не зійде, мені буде дуже багато. То я ще поділюся з мамою, бо мама має качки, вона дає качкам. Так, ще одне завдання виконано. Посадила саму початку городу, щоб далеко не ходити. То город. Все, хай росте. Накрию теж зараз цим ящиками накрию. Обов'язково. Отак. Деякий час. Хай так буде. Як виглядає сонечка, то що я пересаджувала? Ось так. Одна така підозріла є маленька. А ці нормально. Будуть рости. Ще я вам не показувала, у мене є такий кизил. Це така ягодка, дуже довго це росте, це деревце чи кущ, до 300 років. Але треба купляти 2 і садити одне біля одного, або навіть можна і разом посадити в одну ямку. І я купила 2 кизили, один вижив, а другий ні, минулого року я купила. Так що цього року в мене завдання купити ще один кизил. Не знаю, що йому тут не сподобалось. Я доглядала, підливала, але бачите, і таке буває. Йду і дивлюся, що тут таке виглядає. А то вже моя картопля, дивіться. Не та, що я садила рядочками, а я окремо садила відро картоплі, щоб скоріше було. Воно вже вилізло. Сонечко 2 дні було і все. От ще одно є. Вилазить. Таку картоплю, що зараз вилізла, вже в червні місяці я буду купати, як минулого року. Якщо посадити 27 березня, 1 квітня, то ви вже в червні будете їли картоплю, якщо це рання картопля. Всім добрий день. Розказуй, як котики підросли? Котики підросли, і я побачила сьогодні, що під моїм день народження котики відкрили очки чуть-чуть. А коли в тебе день народження? Завтра. Ого, скільки рочків? 9. І що, будемо святкувати? Так. Торт буде? Так. Давай, розказуй, де Том? Ось це Том у нас. Угу, такий чорненький. Далі, де твій? Оце мій, і я його з самого першого побачила, що він відкрив очі. Потім побачила, що Том. Такий рижу плямку має. Оце у нас Муся. Вона така маленька. А оце Мілка. Мілка? Так. Або молочко, так? Або Пушинка. Пушинка гарна. Воно оці відкриває, може відкрила. Та зараз вкраде. Та вона вкраде. А це їхня мама. Мама втікла, бо має кісточку з м'ясом. Може, очка відкривають, підростають. Маленький кушенятка. Породистий. Та-та. Спатоньки хочу, диви, як лягли. Познайомтесь, це моя мама. І її багатство кушенята. Мама дуже любить котики, все має 2-3. Так, я сьогодні ще висадила помідори. 18 штук. Зараз вам скажу, які. Ріо Гранде. Це низкорослий такий сливоподібний, 3 штуки. Пето 1 штука, бобкат 1 штука. І 4 фатімі. Це так, що під рукою було, те посадила. А тут я навіть не знаю, що за томати. Які були гарні, такі вибрала. Щоб не шукати. Буду ще зараз сажати, буду шукати, які ще є, бо вже більшість є без бірочок.
От бачите, це я сама пошила. Отак. І зараз ще з цього боку даю на таку арматуру. Ось. І буду сюди запихати трубу. Отак вона запихається і туди сюди. І все. Хочу вам показати, яка коренева система. Подивіться. О, невеличкий такий помідор, а яка коренева система. Ось в таких, бачите, горшках. От. Таких і чуть-чуть менших було. І тут, і там, і тут, і тут. Так, там я 18 штук посадила і вирішила ще тут 18 штук посадити. Під агроволокно. Щоб більше місця було в теплиці. А ті, що я мала в стаканах, я пересаджую оці горшки. Ті, що в мене були на підвіконні. Хай вони тепер підростають. Так, ще такий кролик є. Ой. Трусь, трусь, трусь. Такий білий великий ще є. Напевно, самець.